Вітаю. Це програма «Жінки університету», і ми продовжуємо вас знайомити із цікавими особистостями, які працюють, навчаються або є нашими випускницями. Отож, сьогодні у нас в гостях в студії Ірина Мирославівна Констанкевич, докторка філологічних наук, професорка, депутатка. І вона сьогодні поділиться своїм досвідом, а також враженнями про роботу в університеті, а також, я маю надію, будуть якісь цікаві спогади із студентського життя, а також аспірантури. Вітаю вас, пані Ірино. Вітаю вас. Ми сьогодні з вами зустрілися якраз от в корпусі оновленому факультету історії, політології та національної безпеки. Ви вперше, напевно, в цьому корпусі після того, як тут відбулися зміни? Так, я була трохи раніше, і він такий, оце якраз зона, вона була така похмура, депресивна, сіра, і тут завжди було холодно. А сьогодні я оце зайшла, і тут так світло, просторо і тепло. От якісь такі відчуття. Тому відразу скажу, що інтерв'ю має вдатися, бо коли пишеться в такій гарній атмосфері, то все вдається. Ну і крім того, сьогодні й така гарна сонячна погода, тому, як то кажуть, хочеться просто розмовляти про студентське життя. Будемо насолоджуватися тим якраз періодом, коли ще студенти можуть ходити в корпус, немає локдауну, і ми якраз попали в цей такий момент. Я думала, ви спеціально підібрали сьогодні ще й велике свято віри, надії, любові і їх матері Софії, премудрості Божої. То я так собі поміркувала, що це ви ще під премудрість підвели софійність, і думаю, на історичному. Очевидно, що ці всі поняття мали би десь переплестись з нашим університетським життям. Насправді так, воно сьогодні дуже гарно співпало, тому що якраз ці жінки святі, вони ще і є такими оберегами жіночої долі, і в нас якраз і програма про жінок. Тому будемо, як то кажуть, розмовляти, згадувати, і маємо надію, нашим глядачам буде цікаво. Отож, так як ми на факультеті, хочу запитати вас про те, як саме ви обрали фах. Ви за освітою філолог, так? І я знаю, що такий невеличкий вступ зроблю, що коли читала ваші інтерв'ю, а їх є дуже багато, то дізналася про те, що ви з дитинства дуже любили читати. Тому, напевно, філологічний був не випадково обраний, але все ж таки, чому саме філологія? Ну, якщо відверто, то філологія стала професією випадково, цілком випадково. Я дійсно дуже любила читати, і я перечитала все, що можна вдома, і в усіх бібліотеках, і дитячих, і дорослих, і юнацьких, я це все знала. І у мене досі десь є ще вдома книги, які з бібліотечними штампами десь вони не повернуті. Я читала запоями. Але коли я вступала, то все ж таки я керувалася більш такими прагматичними, очевидно, якимись критеріями. І коли я поїхала в університет Шевченка в Київ, я хотіла вступити на юридичний факультет, ну, можливо, на філософський факультет. І знаєте, така в мене була завищена планка. Я приїхала туди зі своїми документами. Я, до речі, гарний мала атестат. Але я зрозуміла, мені дали зрозуміти, що навіть з таким гарним атестатом я не зможу вступити в університет Шевченка. І мені тоді не вистачало таких характеристик по партійній лінії. Тобто це мали би бути направлення з якихось партійних структур, обкоми партії, таке інше. Ну, я вирішила, що тоді піду, що поруч, що рідне мені, це філологічний. Я пішла на філологічний, поруч корпус був, здала документи. Ну, принаймні, я знала, що я це люблю і мені це подобається. І те, що я робила ось з років 5, воно не намарне. І я вступила на філологічний, склавши два іспити на відміну, два на четвірку. І коли вже після першого курсу у мене з'явилася можливість перевестись на юридичний факультет, то я сказала, ні, я лишаюсь на філології. Ви знаєте, я її так полюбила. От. Ну і досі вона моя рідна. Якщо говорити про якраз студентське життя, то воно, напевно, більше у вас пов'язане якраз із Києвом, так, столицею. Для наших глядачів трішечки розкажу, хто не знає біографії пані Ірини, що вона народилася в Львові, але десь у віці 3, напевно, років переїхала до Луцька, тут здобувала якраз освіту в школі номер 2 міста Луцька і потім стала студенткою. Якщо говорити про Київ студентський для вас, а сьогодні я знаю, що ви теж в Києві через депутатство дуже часто, це теж, можна сказати, ваш другий дім. Так. То скажіть, які от ваші були такі студентські місця, які найбільше от вас пов'язують якраз з студентським життям в Києві?
Я дуже люблю Київ, тому і ви знаєте, він справді в мене тісно переплетений з роками моєї молодості. Це 5 років університету, потім 3 роки аспірантури. Далі у мене ще докторантура у Києві теж. Зараз Верховна Рада другої каденції, то можна десь говорити, що я 50 на 50 Луцький Київ. Але Київ для студентів – це місто рай, тому що можливостей дуже багато. І я відкривала собі Київ і через музеї, і через бібліотеки. Найперше через бібліотеки, тому що ми писали конспекти руками, тоді не було таких можливостей копіювати, або якщо з'явилися, то це було дорого. Тому ми багато писали аж до мозолів. І перший, другий курс як лято була в бібліотеці. Я була такою училкою, знаєте, я все вчила. А потім десь, напевно, з третього курсу, ну і відмінниця. І відмінниця, тому я так, знаєте, вважала, що треба все це увібрати в себе і бути дуже розумною. А з третього курсу я зрозуміла, що поруч є прекрасний музей європейського, східного мистецтва, український, кінотеатри. Тоді ще кінотеатр Київ був наш улюблений. Ми почали відкривати парки, малі сцени. І тоді життя в столиці постало зовсім інакшим. І я дякую батькам, які мені зробили мою мрію можливістю такою конкретною. Дякую Богу за те, що я все-таки навчалася там. Але з іншого боку, я, знаєте, порівнювала, от як ми там з вузьким колом коліжанок відкривали для себе Київ і з іншими моїми студентками, які приїхали до Києва, але так потім і повернулися у свої містечка, села, не відкривши для себе от тих можливостей культурних, історичних, які давав Київ. І десь я би хотіла, маючи таку нагоду, звернутися до студентів, до молоді, що використовуйте кожний день сповна. От треба все, що в тебе є сьогодні, усі можливості використовувати так, що начебто цей день більше ніколи не повториться. От я це зрозуміла з третього курсу, можливо, якби з першого, то не була б відмінницею, але добре було б знайти такий баланс і вчитися, і відкривати світ. Так, це дуже важливо. Напевно, більшість наших глядачів, там студентів, ваших колег, можливо, більшість знають вас як керівника, проректорку, викладачку, завідувачку кафедри. Але не всі знають, що після закінчення навчального закладу ви спочатку працювали вчителькою в 5-й школі, вчителькою української мови і літератури. Тобто, по суті, у вас довгий шлях. Тобто, спочатку спробували, попрацювали в школі, потім був університет. Для наших вступників, так, які от для наших студентів, напевно, теж буде цікаво дізнатися, яким був цей досвід роботи в школі, чи варто спробувати піти себе працювати в школі. Тобто, що вам це дало? Що вам це дало? І потім, напевно, я думаю, що це був теж такий важливий досвід. Важливий досвід. Ну, не дивлячись на те, що я була там успішною студенткою, мала підвищену стипендію. У нас кілька студентів на курсі мали, трохи більше нам давали грошей, і їх направду вистачало, щоб і книги купити, і багато іншого. Але я все ж таки шукала ще, коли студентка, підробітки. От, і навіть намагалася влаштуватися на кондитерську фабрику. Вона тоді називалася Карла Маркса, а тепер це Порошенка, Рошенівська ця фабрика. От, ну, там ще були інші, звичайно, крім матеріальних спокусів, бо ж солодкого багато, яка дівчина не хоче цукерок покуштувати. От, тому, ви знаєте, завжди було, от вже, напевно, з четвертого курсу – це прагнення щось практично спробувати, але я не мріяла про школу, відверто скажу. Мені здавалося, що школа – це десь лишилася моєю мрією віку там, з 5-7 років. От до школи я дуже хотіла бути вчителькою, а от коли я вже пішла в школу і навчалася, мені я зрозуміла, що це не моє. Це важко, це не це просто. Це дуже важко. Але на розподілі мені нічого іншого не запропонували, крім школи, тому я приїхала до рідного міста і пропрацювала рік у 5-й школі. На той час це була російська школа. І у мене такий був, знаєте, стан, що я тут роблю. Справа в тому, що це російська школа.
І там переважно навчалися діти російськомовні, які приїхали з інших територій, діти військових. А тут приїхала випускниця столичного університету з такою, знаєте... Чистою промовою. Так, чистою вимовою, поставленою мало не дикторською мовою, бо вони мене питали, ви з какого телевидіння? От, і ну, мені складно було, направду. Я ж, знаєте, ще була така на підйомі, а тут мене якось зразу трошки посадили. Я вирішила, що я буду вступати в аспірантуру, все-таки наука більш моє, тому що в мене були і публікації, я на відміну захистила дипломну роботу, мала направлення в аспірантуру. Ну і отак я вже і вступила в аспірантуру. Тобто цей досвід був, по суті, поштовхом до спроби себе в іншому середовищі, в іншому виду діяльності, от в науковій. Якщо ми вже говоримо про жінок, то ви якраз, можна сказати, підняли таку непросту тему, коли треба поєднувати і науку, і материнство. Так? Тобто не кожен може пройти це випробовування, це непросто, тому що хтось залишає там наукову роботу і віддає перевагу сім'ї. Якщо не помиляюся, то у вас якраз, напевно, була та ситуація, коли ви були молодою матір'ю і займалися уже наукою, правда? Тобто ви вже вступали в аспірантуру, у вас вже був... син, так? Ні, він народився вже після аспірантури, так. Але до захисту ще було дуже далеко. От я розумію, що... Наскільки це було, напевно, було непросто? Це було непросто через те, що... Ну, я захистила дисертацію, коли Оресту вже було 7 років. Довелося поєднувати і декретну відпустку, і роботу. Я працювала в 14-й гімназії паралельно. От. Але там, на відміну, якщо ми говоримо про 5-ту школу, де було вчительство, то там це справді були добірні діти, добірні класи, і там була розкіш спілкування з цими дітьми, тому що вони були заточені на навчання. От. Тому я хочу сказати, що це була зовсім інший бік медалі от педагогіки, якою вона може бути на зламі освіти і науки, причому в умовах шкільної програми. І я тому і так відтягнула кандидатську, бо в мене не було можливості раніше цього зробити. Були і побутові проблеми, і мала дитина. І, до речі, і з докторською аналогічно, поки от Соломія не підросла, от до докторки я не бралася. І в мене такий був комплекс, я не знаю, можливо, в інших жінок вчених є такий комплекс, а от у мене був такий комплекс. Я вважала, що якщо я буду весь час сидіти над книгами, якщо я буду займатися своєю докторською дисертацією, то я краду свій час у дітей. От, як мама, я у них щось забираю або не додаю, і це егоїстично. Особливо ще, коли вони малі. Так, і я категорично, тобто питання докторської навіть не піднімалось, доки діти вже не виросли і не пішли в більш доросле життя. Ну, от в мене такий був комплекс, що треба, напевно, все-таки зреалізуватися в материнстві, виконати свої ці обов'язки, а тоді... Займатися наукою. А тоді займатися наукою. Я думаю, що буде цікаво почути нашим аспірантам теж, які зараз навчаються, або випускникам, які думають, чи займатися їм наукою, чи ні. Тому що часто... Це дуже тяжка дорога, якщо, власне, молода жінка хоче бути науковцею найвищого рівня, то справді доведеться від багато чого відмовлятися, і треба бути свідомим того, від чого ти відмовляєшся. А я більш така людина, знаєте, прихильниця гармонії в житті, і мені б хотілося, щоб в житті було всього потрохи, от як, знаєте, колись Тичина казав. Коли йому казали, от ти такий весь геніальний, ти і вірші пишеш, і на скрипці граєш довершено, і ще в усьому іншому, хто ж ти? А він каже, от мені хотілося, як Мікеланджело, розкритися в усьому, тобто, знаєте, бути таким гармонійно збалансованим генієм. То це в ідеалі так, але на практиці в житті зовсім по-інакшому виглядає. Ну так, не всім вдається, це однозначно, але все ж таки для того існують такі приклади, що ти от на когось дивишся і думаєш, а, значить, цій людині пощастило це все спробувати і, як то кажуть,
реалізуватися у всіх іпостасях. І, значить, мені треба до цього намагатися. Тобто не дивитися, що, наприклад, в когось там невдалий досвід, а все ж таки рівнятися на кращих. Безперечно. І вірити однозначно. І працювати. І працювати. І я вам хочу сказати працювати, тому що це колосальна робота. Ну, напевно, комусь щастить, коли воно десь там з неба падає. Ну, підтримка так само десь так, є. Так, але зазвичай це ще й стоїть робота, про яку мало хто говорить. І коли от я, наприклад, розповідаю своїм колегам, бо в мене цей, до речі, корпус якраз асоціюється з тим періодом, коли навантаження було, то у нас в той час навантаження кафедральне було понад 1000 годин, 1100, 1200. І у мене було в день таке, що 4 лекції. Ну, так, одна важко. На історичному, одна в головному корпусі сучасна українська література для факультету романо-германської філології, і потім дві пари на філологічному. І коли я прибігала на філологічний, у мене вже було таке, знаєте, такий стан, що я вже не розуміла, що відбувається. І це все різні курси. І от ти вночі готуєшся, вранці ти йдеш до студентів, але це школа життя. І, напевно, всі мають пройти певну школу на життя і навчання, інакше без зусиль ну, ти не доб'єшся нічого. Я в цьому впевнена. Кожен із нас має, окрім того, що якийсь свій фах, якусь роботу, так, чим він займається, він має ще якісь захоплення. І я знаю, що почитала трішечки ваших інтерв'ю, і так, як то кажуть, знаю там з переказів, що у вас теж є захоплення. І, наприклад, ви цікавитесь літературою, пов'язаною з мистецтвом, одне із захоплень. Так само я знаю, що ви і спортом займаєтеся. Так, я, ну дивіться, я справді люблю читати і купую книги про мистецтво, і це ми з чоловіком робимо, і ми різні серії збираємо, це я почала ще зі школи, і, напевно, коли ще й не говорили там про імпресіоністів, я в школі прочитала про імпресіоністів, я знала, хто такий Ренуар, це в мене була перша книжка, і десь, власне, вони ще... В 80-х роках ці книги куплені, напевно, якісь московські видання таке. От. То це вже навіть не хобі, це щось, якась частина життя. Але спорт прийшов десь зовсім пізно. Напевно, як Соломія народилася, я зрозуміла, що треба щось робити. І практично через місяць після її народження я пішла на пілатес. Дуже добре, що в спортивних залах от є дзеркала. Так, так, справді. Ох, яка ж це добра річ. От, тому я наполегливо займалася тренуваннями, але зараз менше, от коли є час, то я тоді добігаю. От зараз в мене теж в машині є сумка, і я так сподіваюся, що від вас я спортлайф перебіжу і нарешті щось там, щось зроблю. Це дуже важливо, тому що ми от теж своєю програмою хочемо пропагувати якраз такі, знаєте, правильні істини, здоровий спосіб життя, як то кажуть, брати від життя максимум. І маємо надію, що наші гості будуть нашим студентам розповідати, як можна свій день, своє життя розпланувати так, щоб воно було цікаве, насичене, щоб вони не сиділи і думали, що ж мені робити. Треба так все робити, щоб не вистачало, напевно, там годин. І... Так, чим більше ти от вмонтовуєш свій день, тим більше ти встигаєш. Як тільки у тебе одна справа, то в підсумку, коли от ти вже проаналізувала, що ж було за день, виявляється, що ти навіть половини тієї справи не зробив, ти її так розтягнув. Тому, знову ж таки, за гармонійне поєднання різних видів діяльності. Читання, спорт, в приміщенні, на вулиці, обов'язково спілкування з людьми. От я чим довше я живу, тим більше переконуюся, що це велика розкіш, спілкування з цікавими людьми, які додають тобі те, що ти не можеш ну, сам отримати через інші інформаційні там, канали там, чи ще щось. Ну і це велика насолода. Тому треба спілкуватися з гарними людьми. От так, наприклад, як з вами. Мені приємно це чути. Взагалі, я пам'ятаю дуже добре знайомство з вами. Я от, знаєте, є інколи знакові слова в житті, які ти почуєш від когось. І колись я від вас теж почула одні слова десь на початку 2000-х років. Я тоді ще працювала завідувачем музею. Я пам'ятаю дуже добре нараду в вашому кабінеті. В нас було завдання зібрати документи і подати на конкурс зразкових музеїв. І я пам'ятаю, що я цього не зробила.
Тобто, що я погано це зробила, тобто, коли перший раз сказали зібрати ці документи. Ну, от бачите, мені запам'яталось, може, у нас було забагато там. І я пам'ятаю дуже добре, просто, можливо, хтось десь, знаєте, зараз почує, і комусь це теж буде важливо. І я щось там, тільки почала працювати в університеті, якісь відмовки. Це були в мене такі, знаєте, ще студентські відмовки, чому я це не зробила. А ви мене запитали, а що ви зробили для того, щоб це зробити? Тобто, ви не перераховуєте, чому ви це не зробили? Мені було так, як ці слова мені так закарбувалися, і я потім, знаєте, вже і багато до кого теж от звертаюся, коли робимо якусь справу, навіть спільно. Я собі завжди аналізую, навіть коли вона не вдається, що я зробила для того. Тому це дуже важливо, знаєте, от я приділила цим словам важливу роль, і їх десь там я студентам навіть цитувала, тому що це справді треба робити по максимуму, навіть якщо в тебе щось не вийде, але ти будеш, як то кажуть, з чистою совістю, що я зробив все для того. І на другий раз в мене це вийшло. Так. Тобто через кілька років в мене це вийшло. Тому, знаєте, інколи ці слова дуже важливі. Хто дякую, вам? Я не пам'ятала цього, але дякую. Ну, от бачите, я пам'ятаю, це десь початок 2000-х років, я тільки почала працювати. А я хочу вас запитати, хто вам в житті, можливо, сказав якісь такі слова, що от вони були теж якісь, знаєте, такі знакові, можливо, там хтось із родичів, не знаю, там бабуся, батьки, що от ви зрозуміли, що це істина. І, можливо, там через багато років ви зрозуміли, що це істина. Тому що часто ми не зразу розуміємо, що це от такі слова, по яких треба жити. Ну, направду, мені пощастило в родині мати таких людей, які стали в моєму житті великими авторитетами, і вони зі мною. Бабцюня моя покійна вже відійшла, але оскільки вона нас виховувала, і ми практично днями були з нею, а вона, знаєте, така проста сільська жінка, як вона казала, без освіти, і вона не вміла читати, але щось трошки в газеті вона читала. От, вона дуже багато знала казок, вона багато співала, вона пережила, вона з 1909 року народження, і вона знала і Першу світову, пам'ятала, ну от як її, як дитину зачепило десь там такими штрихами. Потім вона пам'ятала от голод один, потім голод 47-го року, я від неї там ще літератури ніколи ми цього не мали, але від неї. І по суті вона була, знаєте, от тою, ну я не знаю, кобзарем моїм, чи тою книгою настільною. Тобто ми все від неї отримували, і це був дуже важливий досвід. З батьками була інакша історія, тобто вони багато нам розповідали, але тут спрацьовував інший прийом, мінус прийом через заперечення. І от знаєте, я з часом, от, коли вже виросла, я тільки тепер починаю розуміти, що вони мені тоді говорили. А тоді спрацьовувало воно по-іншому. У мене дуже гарні були викладачі університету. І от, знаєте, культури поведінки от, викладачів, манери викладання лекційного матеріалу. Ну, взагалі, оця така висока університетська елітарна культура, от з ними прийшла. Я вчилася, у нас була професорка Ніна Іванівна Тоцька. Ну, це інтелігенція така, що, ну, у нас навіть близько не стояло питання, що якось можна там викладачам щось запропонувати. Квіти – це вже трактувалося як щось таке. Уявляєте, ми поставили, коли складали іспит, з великої любові і поваги до Ніни Іванівни Тоцької, ми поставили на стіл квіти. Вона сказала, що іспит не почне, доки ми не переберемо квіти. І отак від першого до п'ятого курсу от такий культ знань, взаємоповаги у нас був в університеті. Тому я з цим і прийшла сюди, і я намагалася, коли мені там деякі студентки, заочниці щось розповідали, то я, звичайно, стіна і казала, давайте ми все-таки потрохи, малими кроками, але будемо складати цей іспит. Тому багато можна згадувати, і, безперечно, зараз у мене є багато людей, чиї слова, поради для мене дуже важливими. І при нагоді я б хотіла і, безперечно, згадати Ларису Олексіївну Івшину. От ми насправді дуже багато років знайомі, і ми хоча й не часто зустрічаємося, але ті зустрічі, які відбувалися, те спілкування, воно для мене було знаковим, тому що вона вміє
Ну от якось згенерувати, очевидно, такі найголовніші енергетичні посили, які ти несеш, довго несеш. І от я їх несу довго. От. Тому насправді багато. Можливо, когось не згадала, але я думаю, що це все процес в своєму розвитку і далі буде. Також не можемо ми сьогодні не згадати, як кажуть, на завершення нашої розмови, і ще таке важливе знакове місце в вашому житті займає депутатство сьогодні. І, напевно, коли прийшов час до того, щоб робити вибір, так, тому що треба було теж від багато чого відмовитися, менше приділяти увазі навіть і самій науці, навчанню студентів. Що мене цікавить? Мене цікавить, от як жінка, так, і там дуже багато чоловіків, і як там треба відстоювати в тій самій Верховній Раді свою думку, свої якісь бачення. Це непросто. Тому що в нас все-таки зараз, я думаю, все ж таки більше чоловічий світ, хоч як ми там десь не намагаємося сказати про свої права, але все ж таки це непросто. Я знаю, що ви дуже активні, і коли показують навіть статистику, хто готує різні там документи, там закони, якісь поправки, ви в числі в топі якраз самих активних депутаток. І як взагалі вам от там працюється? Чи не хотілося так взяти все, один момент сказати, все, я вже не можу, і повернутися собі в університет, і просто... В тепло, родини, сімейне, на кафедру. Ні, насправді, я вважаю, я це сприймала як роботу, дещо іншу роботу, безперечно складнішу роботу, яка потребувала інших компетенцій, інших знань. Тому, повірте, зразу була конституція, регламенти, все, що стосувалось навчання депутатського. Я хотіла навіть десь не йти ще на окремі курси. Ну, все, що можна було, я посилено вчила. Я поспілкувалася з бувалими колегами. Тобто я, знову ж таки, йшла от таким правильним шляхом навчання. От. А далі, безперечно, ну, от я, якщо порівнювати 8-й, 9-й скликання, зараз легше, тому що жінок більше, і воно вже це стає як норма. В попередньому скликанні були навіть такі якісь брутальні звернення і такі жарти різноманітні, ну, які неприпустимі, скажімо, в європейському парламенті, а в українському можна було. Ну, мене не ображали через те, що, ну, так відчувалося захист, ну, з Волині. От, а Волині таке потужне представництво? Так, Волині потужне, в нинішньому, а тоді менше, але з Волині на фонді Ігоря Палиці працювала, в університеті, ага, ну це освічена, значить, тому, ну то якось оце воно так, можливо, було, дало мені імунітет, і таких ситуацій прикрих було одна чи дві, я її не відчула. Але в підсумку, от вже ж який рік, з 2016, це вже 5 років я в парламенті, я можу сказати, що професіоналізм жінки, він буде для неї найкращою репутаційною, так би мовити, відзнакою. Тобто, якщо ти орієнтуєшся в предметі свого відання, якщо ти дійсно компетентна, якщо ти правильно ведеш дискусію і усім своїм виглядом демонструєш, що ти на висоті, то, які б не були ці колеги, чоловіки, вони твою силу відчують відразу в цьому. Беріть не тими традиційними, знаєте, елементами відзнак між чоловічими і жінками, а все-таки професіоналізмом, своїми знаннями, своїм розумом. Тобто, даруйте, я на камеру кажу, але чоловіки менше всього очікують бачити в жінці розумну жінку. І коли ви продемонструєте, що ви розумні, що ви керуєтесь не емоціями, а аргументами, що ви логічно мислите, і виявляється, що ви в своїх знаннях і вміннях на кілька сходинок вище за чоловіків, ну, за вами пальма першості. Дуже цікаво, і я думаю, що пізнавально, тому що в нас в університеті багато дівчат навчаються і там на спеціальностях таких юридична, і так само політологи, тому це теж десь пов'язано, можливо, з якимось майбутнім політичним майбутнім, тому це дуже важливо. Якщо вже говорити про ваше якраз депутатство, то я хочу теж такий елемент згадати. Вам приходиться дуже багато спілкуватися з різними людьми. Якщо подивитися навіть тільки по вашій сторінці, там в мережі Facebook, то
день починається дуже рано, він настільки насичений, і навіть коли ти накладаєш на мапу там Волинської області якісь події, то розумієш, що це величезний темп, і це непросто. Я кілька разів була свідком, як ви спілкуєтеся не тільки з колегами, чи там, наприклад, із студентами, а і з звичайними мешканцями Волинської області, які не завжди навіть мають вищу освіту. Але вони просто, як то кажуть, теж їх треба шанувати, тому що вони гарні господарі, вони гарні селяни, і ви знаходите з ними теж спільну мову. Це теж непросто. Чи дає вам оцей теж викладацький досвід, тому що викладач, він теж психолог, можна сказати, таке вміння спілкуватися з людьми різних професій, різного рівня освіти, різного віку. Це я говорю для того, щоб наші студенти розуміли, що вища освіта, вона теж дає таке підґрунтя потім спілкуватися дипломатично, гарно із різними людьми. Що вам, чи вам важко спілкуватися? Тобто, і взагалі, що вам дало от викладання в університеті? Можливо, справді, поділіться. Ну, спочатку було складно, тому що я прийшла з мовою, скажімо, студентської аудиторії, там, де термінологічно, понятійно, це зовсім інша мова. І мої колеги, які зі мною от були в цій передвиборній кампанії, вони казали: Ірина Мирославівна, так ви на виборах не переможете, тому що ваші оці масштабування, транслювання, парадигми. Кажу, ну як, кажеш, люди це зрозуміють. І я дійсно відмовилася від такої термінології складної. Я зрозуміла, якщо ти хочеш, щоб тебе почули і тебе зрозуміли, треба говорити тією мовою, яка зрозуміла усім учасникам діалогу. І я спростила, безперечно, тут однозначно. Другий урок мій був, що, власне, треба дати можливість людям висловити їхні думки, їхні побажання і не бути в епіцентрі і центром цих зустрічей, а чути людей. Це другий урок. Третій урок – це, що, власне, мене відкрили люди більше, енергетично зарядили. І у мене були, ну ви знаєте, неймовірні зустрічі в далеких селах. І вже тоді ставало зрозумілим, що не важливо, що ти хочеш сказати, а важливо, щоб ти вже робив. І от, знаєте, оця енергетика, Ірина Мирославівна, поможіть там розв'язати або вирішити те питання, або ще якісь питання. Але це йшло від душі. І, безперечно, я повинна була їм так само відповідати взаємністю від душі. Тому тут, знаєте, от якось воно переплітається, чи що. Мені навіть складно сказати, не вистачає знання як у психолога, але натомість є у цей вже досвід. І я би І усім, хто хоче йти в політику, я би говорила, що в політиці треба бути щирим, відвертим і чесним своїм виборцям. Навіть якщо ви щось не зробили. Ну, майте сміливість і чесність сказати, ну, я не подужав це, або ще були якісь обставини. Я робив і буду те, про що ми говорили, малими кроками це робити, тому що не все можна зробити в силу своїх компетенцій. Але поважати треба свого виборця. Поважати треба співрозмовника свого, треба його чути. І це мене вже навчило це депутатське життя. Дуже вам дякую. На завершення нашої розмови, що б ви хотіли побажати нашим студентам? Можливо, там навіть більше студенткам, тому що ми розраховуємо, що в нас буде різна аудиторія, але все ж таки, можливо, більше студенток буде дивитися. Ну, дивіться, насправді в наш університет на 75% він складається з жіночої аудиторії. Так. І ми колись проводили дослідження і зустрічі мали зі студентками. І це не просто представники статі, а це, що я для себе визначила, концентрація розуму потужна. Тому перше побажання – розкривайте себе, от всі свої природні здібності і того, що ви навчились, на всі 100%. Тому що це дуже важливо. Тобто не занижуйте свої планку. І де би ви не опинилися там, чи, скажімо, Видерті, чи Ворокомле, чи в Холоневичах, я називаю села, в яких може тебе доля занести, але знайте, що і там можна реалізувати свій потенціал. Тобто перше – це, дівчата, ви розумні? Розкривайте. Друге, це ще концентрація краси. Ну, от якщо взяти і подивитись на всю Волинську область, я не знаю, де більше є таких красивих дівчат. Тому це в плані естетики. Несіть
красиве. От там, де ви будете працювати, в ті школи, йдеться про оформлення класів, спілкування з дітьми. Тобто передавайте оцю свою красу тим, кого ви навчаєте або з ким ви працюєте. Третє, що би я порадила нашим студенткам, майбутнім мамам. От навчання в університеті – це ще й формування дівчат як особистостей, які володіють певними знаннями. І кожна дівчина, вона ще й потенційна мама. То я би просила, щоб вони були потенційно от тими, хто передають ці знання. Тобто вам дали багато, віддайте це, і вона так буде, ця циклічність процесів забезпечена. Ну і останнє, що би я просила наших дорогих студенток, майбутніх випускниць, ніколи не забувайте повертатись в Альма-Матер. В рідний університет, в рідні аудиторії, до рідних викладачів, тому що вони справді вам дали дуже багато. І цінуйте це, тому що насправді світ складається з акумульованої енергії, хорошої енергії, а вам її тут в цьому університеті дають. Дякую вам, пані Ірино, за розмову, за поради, за такі, знаєте, історію свого успіху, свого життя, якихось таких важливих моментів, про які, можливо, раніше ми не могли дізнатися, а тепер от дізналися. Дякую. Дякую вам. Дякую за інтерв'ю. Дякую. Сьогодні разом з нами була Ірина Мирославівна Констанкевич, професорка, докторка філологічних наук, депутатка Верховної Ради, а також дуже близька нам людина, яка навчає, розповідає і вчить, як бути краще.